Нападників на головного інженера будівельної фірми «Альянс», які за стрільбою відібрали суму з 900 тисячами гривень, затримано. Ними виявилися чоловіки 20 та 29 років. Вони відстежили інженера, коли той йшов із грошима, вистрілили в нього з травматичної зброї 5 разів і втекли з місця події на власному автомобілі. Потім же в гаражах на Фонтанській дорозі нападники кинули авто та намагалися його спалити. Втім, марно. За словами підозрюваних, напад вони спланували, коли дізналися, що інженер завозитиме заробітну плату працівників фірми до офісу. Пограбували чоловіка, що потім зробили? Скрили з місця преступлення. На чому? На машині. Ви знаєте про вину у скоєному? Да. А що ви зробили? Глупость життя. Всю життя. Наразі затриманим повідомлено про підозру за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України та обрання запобіжного заходу помістили в ізолятор тимчасового тримання. Заходи по встановленню місця знаходження ще одного фігуранта тривають. Відповідно до санкції статті чоловікам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. 47-річного постраждалого з травмою голови доправили до лікарні, де його прооперували. Нагадаю, інцидент стався 27 березня у Київському районі. Наступного дня правоохоронці встановили особи правопорушників та затримали двох з них.